Діва чиста зродила дитя, понароджена в яслах дитину. Наше серце в поклоні прийми, від обід до прикру годину весь український народ візьми. Щоб не впасти в країні під гніту, щоб дізнання вогонь не погас, щоб цвісти калиною під цвітом, обійми, мили Господи, нас. Кожну хату запрошуй щиро, кожне серце відкриє тобі. Просим чути промовисте, мир вам, просим дати вам силу в боротьбі. Хай шумить буде граєми річка, хай молитви шепочуть уста, хай щороку різдвяна зізничка сповіща про дитятко Христа. Христос рождається!
Українці, в цю величну днину, щоб беріг вас всіх Спаситель і вашу родину, і старого, і малого, всіх відчуєм радом. Бо Ісус нам народився, радуйся, громадо, нехай дзвони всі задзвонять і сурми заграють. Правда кривду переможе. Христос се рождає! Oh,
Різдвом Христом вас діду звеселяє. Веселістю вашу ми мусимо поспішити, а що не можемо, мусимо довершити. Бажаю всього, що треба, що дав би Господь з високого неба, і дав би Господь найменшій дитині, щоб усі щасливо почавши однині, у щастя, у здоров'ї, вся ваша родина навіки славила Господнього Сина. Він вас нагородить на землі і на небі, ласкою своєю буде охороняти, від всякого лиха буде остерігати. Христос! Так, то зараз ми будемо на кінець колядувати таку колядку. Всі знають Богдана Кучера, щасливого Різдва, так? Ну, зробимо маленьку репетицію. Анучка, Анучка. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження. Від дня народження Христа, дня народження Христа. На приспіві будемо співати. Зараз слухаємо пана Михайла, а на приспіві всі разом. Я зграю, що вступ маленький. Дякую!
складається потіху, але щось правда не зашкодило, не помогло, і не помогло йому, але по нічого. Вітаємо це Миколу за півтора року, перший раз в церкві. Дякую всім і запрошую колядників до початку конкурсу. Христос Христос!